Упорядкування і зменшення черг на кордонах – одне з найболючіших і найпріоритетніших питань для Закарпаття. Зараз на під'їздах до пунктів перетину велике скупчення автомобілів на КПП «Ужгород» у черзі перебувають близько 500 автівок, на 1300 вантажівок у сервісній зоні і ще понад 600 впродовж дороги. Напрацьовуємо алгоритм, який дозволить зменшити кількість вантажних автомобілів перед пунктами перетину кордону. Серед них – звернення до Міністерства закордонних справ з проханням узгодити збільшення вантажної пропускної спроможності КПП «Лужанка», запуск КПП «Велика Палань» «Нодьогош». А також розглянуть варіанти, що дозволять пришвидшити огляд автомобілів і їх вантажів. Зазначена система в подальшому може взаємодіяти з електронною чергою перетину кордону, запровадження якої перебуває на контролі уряду. В повноцінному режимі ця програма запрацює вже до кінця вересня. Очікуємо на позитивні результати від її впровадження. Безперебійний та безперешкодний рух вантажівок, зняття напруги серед водіїв. Окрім того, взяв сьогодні участь у міжнародній робочій зустрічі в пункті пропуску «Ужгород» Вишня-Нємецьке на українсько-словацькому кордоні, до якої долучилося керівництво митних та прикордонних служб обох держав. Є розуміння, що накопичення автотранспортних засобів перед кордоном впливає на імідж наших країн. Тому оптимізація роботи і митників, і прикордонників у межах пункту перетину в пріоритеті. Пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.